Так, не пригай, не пригай, спокійно, спокійно, зачем пригати, не пригайте. Всі спокійно ходимо, все як наче нічого не случилось. Значить, друзі, дивіться, що в нас тут, які вони стали. Ну, отакі, трошки маленько підросли, трошки... Ех, ви мої, джужмарі, ану, давайте вас покажемо хоч людям. Ох, мене тут жарище, треба, щоб двері... Ну що, напоминаю, предыдущий раз ми пробний варіант убирали, був 130 кілограм самець. Ну не найбільший, ми вибрали, який був тут біля виходу, щоб його зразу раз і витовкнути, так і зробили. Ну, тобто, були і більші варіанти. Ну, тобто, виходить, у них зараз вес, у них же різниця тут у 8 днів, з меншими в 8 днів. У них виходить вес, ну, 10 днів. Ну, вес, виходить, у більших кілограм 135, десь отак. Може, тут один є, де він? Друзі, не забувайте. Вікна веди. Не забувайте хвостик ставити уверх. Бачите? О, бачите як? Уверх. Ось оцей. Ілі оцей. Ілі до 140 кілограм. Ілі ось він, навірно. Оцей до 140 кілограм. Ого, який, прям диви, да? Та ви мене зіб'єте. А ну! Тихо! Оп! Все, я так мотаюсь тут! Ви ж мої тюлені! Ну що, друзі, ростуть! А ну, ви їх теж давно не бачили, скажіть, ростуть чи ні? І дивіться, як тут везде чисто, от, везде поли чисті. А оцей уголок, от іменно оцей сам квадратик 2 на 2, вони ходять в туалет і тут п'ють воду, і воно розмакується, і вони його самі толочать ногами, що куч немає, виходить. Диви, прям прохода не дають і все. Ну а так тут а що? Вікно... диви, це кусається. Вікно відкриваю, ну думаю, щоб не так жарко було. Утром заходжу, а вони отут лежать і некоторі лізуть наверх, тобто їм холодно. І я вікно закриваю, лучше так днем я двері відкрию, у них тут свіжий воздух, на дворі сонечко тепло, а на ніч закриваю, і тоді вони сплять, ну отак, грубо говоря, везде, кроме цього уголка. Тобто їм не холодно. А якщо відкриваю вікно на ніч, отут друг на друга лізуть. Я думаю, ото ж у мене одне порося розчахнулося і виліз геморой. Ну, давно ще перший. Ото ж вони лізли на нього, може всі повлягалися, і ото виліз геморой. Коли воно розчахнулося, було, може, там з вікна їм дуло, і вони лізуть друг на друга. А так нормально. Ну, оце почнемо їх і... Начнемо вже під паску убирати. Ну, в наступному місяці почнемо вже там з перших чисел будемо убирати їх. Тут в нас їх стало менше, чого менше того, що їх було ізначально 22. Потім одну свинку ми забракували, вірні кабанчика убрали. Оце, що розчахнулося. Двох перевели в той сарай, дві свинки. І одного убрали на м'ясо. Тобто мінус, виходить, 4. Зараз їх тут 18 штук. Ну я так для себе наблюдав, ух ти, диви, яке. Наблюдав, то вони, їх сюди можна десь штук 25, а то навіть якщо зима, штук 30. Ну от, к примеру, сюди ще можна з десяток сміло кинути. Да, буде так, не сильно багато міста, ну тут їм міста і не треба багато. Коротше, так. Все таки є, вода робе. Кстати, ці поїлки не опускають. Іменно цей виводок. Предидущі дуже опускали, що я сюди накидував хомути, бо постійно опускали поїлки. Ці не опускають.
Так, дві поївки є. Що? Так води набрав, конденсата ніде нічого нема, все сухо, тепло. Ну, шикарно тут, що сказати. В них тут все супер-пупер. Такого розказати, що тут? Та нічого, насипаємо і воду набираємо раз в день. Кожне утро набираємо воду, шланги в колодязь підключили, і насипаємо. Ну, теж зараз перейшли, що тільки... Тікайте, дих. Що тільки утро насипаємо корм. Ох ти ж уже дика яка. Ну, коротше, так. Попідростали, да, Вік? Ти от зараз дивишся, як зритель, попідростали? Чи ні? Пішли трошки. Ну, я вже знаю, що кілограм 130 – це саме менше, бо вони ж теж кожен день набирають. Кожен день набирають. Ще до кінця місяця наберуть, ще до кінця місяця в нас почти 21 день. Дайте вийти. От, до кінця місяця ще 21 день. Ще кілограм по 15 накинуть, це мінімум на себе. Ну, якраз буде нормально. От іменно тоді якраз можна буде їх і убирати. Хай не всіх там прям до Пасхи, якась часть може останеться. Ну, нам спішить ніде, тому що ми там пролетіли по опоросам. Я вам зараз покажу, по яким опоросам. Пошіть, покажу, що я далі роблю. Поки йдемо туди, куди я йду показувати, корма я так і роблю. У мішалки заколотив, у мене виходить заколачувати за раз 50 кілограм. Ось я заколотив гровера 50 кілограм. І за те, що я роблю 50 кілограм, ну так, не сильно вимішується. Тобто я що роблю? Я роблю, беру таку лопату, у мене спеціальна кормова, їх у мене оце одна і ще дві є нові на запас. І я так ось, це все время, разів отак 5 роблю. Ну це я так роблю, якщо вони вже здорові, от як у мене, зараз маленьких нема, всі здорові, ну такі, як ви бачите, там чуть менше, по 80 кілограм. Оце отак зболтнув і дав. В день я даю дві отаких мішалки, тобто 100 кілограм уходить на мішаного гровера і плюс свиноматки. Свиноматки у мене просто зернова група, отрубі, ось отрубі в мене і чорна макуха. Свиноматки у мене ось віддільно, їм я односив на всіх в день, виходить десь кілограм 22 в день. Ітого виходить 122 кілограма зараз уходить в день. 122 кілограма в день, за 10 днів тону 220, за 20 днів 2 тони 440, за 30 днів 3 тони 600. Почти 4 тони за місяць уходить в мене зараз зернової групи, тобто готового корма. Почти 4 тони в місяць. Ось за що я казав. Щоб держати можна і 100 штук. Ну, треба, щоб було чим кормити. Якщо є чим кормити, ось як я вийшов, да, у мене є поголов'я. Не здорове, але воно є. Ну, у мене спокійне, так сказати, серце спокійне, що є їх чим кормити. Не проблема там... Там щось поробити, чи, ну тут то ми не убираємо, чи зараз підемо в той сарай, я покажу, що я там роблю. Нема проблеми їх кормити і убрати, це не так тяжело. Саме тяжело це як їх багато, а треба чимось кормити. Оце мені зараз кидається, кормить нічим, за голову хватається, шукає цей корм, де дешевше купити і так далі. Поэтому я завжди кажу, купляйте по сезону, гроші собирайте. От зараз ми будемо убирати оцих до Пасхи. Я гроші буду відкладати на слідуючі корма. І там якусь частину вже відкладу. І так воно потихоньку-потихоньку я, щоб купитися на слідуючі корма. Ось повните, в мене тут стояло оцих бігбегів аж ось поцюдово. Ось, що я тут єлі-єлі мог укрутитися. Оці бігбеги стояли. Їх уже скільки нема. Так це тут нема. В мене штук 8 бігбегів стояло під навісом, де бойня. І в гараж весь забитий. Віз'є вже немає. Оце, що осталось, ну і повний той вагон. Біг-бей. І все. Тобто, уходить воно хорошо. Я прикинув, почти 4 тони в місяць. 4 тони. Це скільки розходів треба? Зараз
кожен місяць втратить. А я про це не думаю, бо я взяв тон 50 і все. Да, зараз воно якби увеличений розход, тому що всі вже попідростали, здорові, їдять хорошо. Ну, хоча ці вже притормажують по їді. Ну, воно кожен по-разному, я вже знаю. Зараз там в течені наступного місяця там більшу половину тих уберемо, вже корм опуститься там на півтори, на дві тони. Ну, к примеру. Потім опять почне так рости. Потім убираємо, опять опустився. Потім молодяк піднімається і пішло опять на рост. Тобто воно волнообра, як ціни на, покажу зараз, на відра, на лопати. Оце так само і тут. Ну, ниже нема, тільки вище все время. Ну, а так, колотю бетономішалки, доколачую вручну. Стараюсь все поважити. Ну, як, воно ж не буде. Ну, хоча таке, я вже примерно знаю, ми важимо таке, там, що треба, там, премікс, сою, все, а все остальне кидаємо на глаз, бо все знаємо, скільки примерно чогось у мене, ось, допустимо, як воно все виглядає. Ось соя подроблена, соєвий шрот, соєва макуха, хто як називав. Соя, це в мене отут мішаю я свиноматкам, це свиноматкам, бачите, воно темне, бо виходить отрубі, висівка і чорна макуха, і зернова група. А це в мене чорна макуха, сімечки, треба ось, о, чорна подроблена, треба її теж дробити, зараз мішків, вона в мене в мішках, мішка 4, так, треба подробити. Пошли далі. Ага, дивіться, тут що я роблю? Я беру оцей шифер, що я купив. Ну, покажи його, так. Да. Шифер, що купив. І я вже одну клітку зробив. Зараз роблю другу і покажу вам, як я зробив. Розділяю його длину пополам. Получається по 80. По 85 чи що? Чи по 86? 87. Розділяю пополам і там прикручу. Зараз я вам все покажу. Що я сьогодні купив? Тож, ось я там клітку роблю, зняв кормушку. Я її зараз буду чистити. Зняв кормушку. Це хтось мені писав, покажи кормушку із стиральної машинки. Ось, виходить, це ресівер. Доварив я шинки, ну, розділив пополам ресівер і доварив пластини такі. І ось виходить, а це стиральна машинка верх ногами, ось ножки від стиральної машинки. Вони попідгнивало, ну воно пійде, як бункер. І це ж стиральну машинку ми бока, виходить, стиральної машинки бок убрали і доварили отак. І поставили на цей ресівер, я тут чуть-чуть продлив шинкою, заварив і все. Вона хороша і хватає до 100. До 120-130 кілограм, потім у них починають мордочки вже туди не влазити. Ну, влазять, їдять, як не переводять нікуди, то влазять. Ну, а взагалі, тобто, оце я з загороди там зняв, зараз покажу, як я там роблю. Я вже там одних зробив одну клітку і переганяю. І оце ж, зараз обчухаю все, ось зад стиральної машинки. В кого, хто знає задня частина стиральної машинки, ось, як міняється ремінь. Ми поставили. І по під два точками поставили і все, попідварювали. Оце така, вона не стоїть у мене, бачите, нема в неї ножок. Вона, чого в мене так, бо я її до стінки ставлю і до стінки тупо прикручую, і все. Ось вона оця вже кормушка откормила, по-моєму, год або більше, як я зробив. Ну, я вже не пам'ятаю, ну, більше года. Ось, бачите, є якісь проблеми? Нема, зачем мені тратить по 5 по 6 тисяч, по 10 на оті кормушки, що я кажу, лучше отаке щось колхозить, воно той самий ефект, нікуди воно там не розсипає, так само росте отой бред. Та ви розумієте, що от кормушка, яка з влажуванням, лучше свині їдять. Ну це повний бред, я більшого бреда не бачу, лучше свині ростуть. Це більшого бреда я не бачив. У мене он на простих, ілі на таких. Ілі, зараз покажу, дерев'яні з досок збиті. Кстати, теж вже пішов другий год, казали, з'їдять все, робота, все чітко. І зараз теж мені там одну треба буде збити. Я покажу, ось. І все нормально робить, і ростуть непогано, не хуже, ніж у тих, у кого із увлажнителем кормушки. Не хуже ростуть. Якщо хуже, напишіть, Стас,
в тебе ростуть хуже. У мене от з увлажнителем, у мене 5 місяців там 140 кілограм, 150. Да, я ще може задумаюсь. Ну, поки такого не пишуть. Тому я вважаю, ростуть непогано на такому домашньому. От розходи, дивіться, елементарні. Лопата убирати навоз. Ось лопата, у нас вже просто вона стерлась там та, що була. Я стараюсь брати на навоз не тяжову, щоб легко. Ціна лопатки, ось сьогодні брав, 210 гривень. Це саме дешеве, було і дороже. Рельсова сталь. Та ж яка там вона, рельсова сталь, ну це понятно. Відро, треба ось корм принести, однести. Пересипати, мішалку засипати, щось зважить. Надо, надо. Ось два відра взяв, два відра. Ціна одного відра 170 гривень. От 170 і 170. 340 плюс 210. 340, 400, 540, 560 гривень. От. Почти 600 гривень. Ось. Отдав і пішов этот. І таких розходів багато. То лампи для порося, то такі лопата, корита, то шкрипки. І воно цих розходів вистачає. Якщо ще купляти оце все, що воно не потрібно, то я просто чого так за ці всі кормушки новомодні? Воно хороше діло, удобне. Ну представте, вам треба, щоб купити кормушку за 10 тисяч чи там дороже, і то хай навіть за 5. Вам треба поросят кормити і не одного. 7-8 місяців і прибиль дати за цю кормушку. Я то все розумію, ну все ж треба якби воно учитувати. Воно і так росте на простих отаких з обзьолів. Вон вибираю, я буду робити, покажи, як воно обзьоли в мене. Я навибирав з обзьолів, дубових обзьолів, і з них буду робити кормушки тепер і надалі. Навіть візьмемо щільовий пол. На щільових полах у мене кормушки. Вон щільові. Вони корита глибокі. Воно не розсипає з глибокого корита, не витягує. Якщо бувало, що я там нагилю багато, щоб ще повне корито, тоді вони да, або там морду всовують, що типу, як на себе витягують, воно ж типу, лізе щось там шукає, або в бік, маловірно, тільки з краю. То висипають. А якщо я так по пів корита насипаю, пів корита там теж немало влазить, туди кілограм, мабуть, 50 пів корита. І вони не розсипають, їдять і хорошо, і ростуть, і хватає всього. Так, з чого ми почнемо в цьому сараї? Значить, дивіться, по кормушкам. Ось другий год кормушка, робота дерев'яна. Що я казав, дерев'яні кормушки. Ось другий год роби, насипаємо, всім хватає, все хорошо. Туди влазить, ну не знаю, кілограм 20, якщо насипати більшу половину, кілограм 20-25. Так же само ось, де піратик. Просили, покажи піратика. Ось теж дерев'яна кормушка. В тому году я їх робив. Не пам'ятаю, коли в тому году. Ну, коротше, вже почти год кормушки. Робота, все чітко. Казали, згризуть, погризуть. Нічого подобного. Навіть нема надгризяних углів. Все із дубової доски. Піратик, покажи піратика. Писав Ігор Хільченко. Показуй піратика. Ось він, ілі оце. Ілі ось оце піратик. Темніший. Мабуть, той темніший, так? Да? Ну, коротше, десь із них піратик. Піратик, все нормально. Уже вони понабирали, ну я не знаю, ну скільки. Ось, як по цьому, так кілограм 80, так? Да? Ну, десь кілограм 80, 75, 80. Мабуть, десь так. Так, да, кіл 80 є. Піратик, ножка нормально, ну вже все нормально. Так же такі самі кормушки. Ось тут. Ці кормушки я називаю сундучки. Воно метод сундучка, вона туди засовує голову, їсть і нічого не розсипає, не по бокам. Не вперед, не збоку. Тут у мене одне порося, якесь
Воно те одне якесь кашляє. Ну не часто, ну буває. Оце як починають бігати, одне порося кашляє, треба чимось проковоти. Така ж сама кормушка тут, у вантрасів. Дивіться, які вантраси вже стоїть. Оце ось. Не видно йому, він не бачить, куди йти. Ти бачиш, куди ти йдеш чи ні? Так само. Сундучок. Кормушка-сундучок. Вони залазять, їдять, нічого не викидують ні на бок, нікуди. Сундучок, а тут арматура. Арматуру забив гвоздями і обварив. Отак. Оце, виходить, ми зараз у них убрали, і я їм роздав, бо так я не зніму ролик, не розкажу по сараю. Якщо вони не їдять, а я буду ходити розказувати, все время вони будуть кричати. Ті свиноматки, які на нормі. На нормі це 3 кілограма в сутки. Півтора утром, півтора вечором. Всі остальні оці, цих постійно кормять. Гровер, цих гровер, в тих гровер, ну і в цих гровер. Також в мене оці 2 свинки, що я перевів зі щільових полов на свиноматку. І ось у мене 3 свинки, їх було 5, 2 забрав чоловік. Тож це на свиноматку. От дивіться, оці ось 5 штук в мене були ось в оцій клітці. Ось в оцій клітці. І в них була кормушка. Та, що я показую, з стиральної машини. Що я зробив? Я порізав шифер свій пополам і покрутив його на стінку. Стінка в мене йде через кожні 50 см бруски. І посверлив шифер і поприкручував длинними саморезами прямо в брусок. Понамічав де. Ну і він так, ну звісно, держиться, звісно, хорошо, дебело так. І тепер я поставлю кормушку сюди, назад, як вона й була, або сюди, або чуть набік, або сюди набік. І все, кормушку я ставлю в верхній часті, тому що внизу вони пісюють, какають і воду п'ють. Так само тут, кормушка вверху, понизу у них туалет. Чого я почав робити ось таким методом? Того, що в мене є шифер появився, я купив. І що я почав замічати? Профліст, стінка, де в мене контактують здорові, ну свиноматки, отут в основному свиноматки. От унизу вона стирається, профліст, а ще ниже, де там вона носом, все одно ж нос у неї мокрий, буває там і на ситі, або там літом, ну тобто воно по-разному буває. І нижня частина починає підгнивати. От сантиметрів 5 починає підгнивати, а вище стирається краска. От, вони лягають, труть і ще й плюс, і ось він погнутий весь того, що вони носами його. А ну вона он, яка здорова, покажи її. Їй цей профліст як папіросна бумага. І я що ділаю? Я подумав, не буду я ждати, бо вона по-любому його підірве рано чи пізно, хай не в цьому году, в слідуючому. Ну і виходить, що треба їх 3 клітки таких. Ота вона одна, оця друга. І там он третя, зараз я покажу. І ось отак я ставлю шифер і прикручую. Ось отут у мене йде брус, і ниже йде брус. І чітко, хорошо. І сюди теж зроблю кормушку дерев'яну. Метод сундучка, щось таке зроблю сюди. І хочу сюди перевести іменно в цю клітку 4 ландрасів, поділити їх, бо їм вже там тісно. А в цю клітку 4 других з тої клітки, де їх 8 штук. Сюди 4 і туди 4. Тут у мене було 5 свинок, тих, що оставляв я на свиноматку, що 2 забрали. І з цих, і я їм теж цю клітку так само розібрав. Зняв кормушку, бо кормушка була, арматура одірвана і передня стінка була, ну така вже, підушатана. Я зняв кормушку, зробив так само шифер, покрутив кормушку, в передню стінку підварив профілину 40x20 і 2 трубки, щоб, ну, щоб вони не вигрібали. Ну от бачите, корма вокруг немає.
Оце кормушка, їй вже годів, наверно, 3 оцій кормушки. Вона з тоненького металу, ну так нормально, ну а тут почало вже, вони шиями його попрогинали, то я проварив квадрат трубу, і вона ще годіка 2 походить. Ну а в цих нема кормушки, цим сиплю на пол, утром і вечором. Їм кормушку ставити не буду. А це ж мені оцих ландрасів треба, бо їх вже, бачите, в клітці, їм вже починає бути тісно. І тих треба перевезти, бо в клітці теж, ось, їм теж вже тісно, вже убирати, вони тут навалюють і убирати, вони як починають бігати, убирати тяжело. То же саме, вони не розсипають сундучка і їдять. Можуть на сундучку бути від маленького, тобто від поросенка там 10 кг до 200 кг. Хватає. Тут були в мене і здорові, виростали на цих кормушках. Ота до я, хватає сундучка. Ну так, а така бункерна, допустимо, це сама перша, що я робив. Ну, теж нормально. Просто виходить, оця клітка, де вони контактували з профлістом, ота і та, їх всього 3 клітки. Всі останні клітки, ось, допустимо, углова, я ізначально новий, як робив тут профліст, я зразу шифер покрутив і все, думаю, ну, думаю, багато профліста все одно погнуть, почухають його, ще щось, і взяв, закрутив шифером плоским. І я вам скажу, не нарадуюсь. Так само ж ця клітка. Плоским шифером покрутив зразу, як ще новий його робив, і закрив плоским шифером, і все хорошо. Дивлюся, воно все робота, нічого не зривають, все чітко, все отлично, і все просто прекрасно. Лінда у нас виросла вже трохи. Лінда весом, я не знаю, ну вона вже, мені кажеться, на, ну я дивлюсь на глаз, більше, ніж кілограм 240-250, да? Ну десь така, здоровенька. Ну, того, що поросне і росте. От далі, свиноматки F1. F1. У них повинен був опорос бути ще позавчора. Опороса нема. Признаків по виміні, що в неї буде опорос, теж нема. І того я розумію, що вони були непоросні оці всі 4 місяці і в охоту не заходили. Що будемо робити? Щось будемо робити. Будемо пробувати запах хряка, будемо пробувати голодовку, посадю їх на одні отрубі, утром отрубі і вечором отрубі, щоб трошки підходали, я думаю, загуляли, загуляють. Я балакав з ветврачом, в нього теж такі свиноматки, і він каже, що в мене теж не загулювало після останнього пороса теж кілька місяців, а потім загуляло нормально. Що так? Неізвісно. Ну, я ще раз кажу, може їм то на комплексах колять гормональні, я ж нічого не колю, в мене все так. Може прийдеться колоть. Ну, різати їх, убирати теж я не буду, загуляє, прийде время. Обіз'янка, вроді би, нормально. Барашка теж саме. Бачите, вони не гуляють. Видно, що вона не гуля. І теж по вимені не скажеш, що вона, що в неї буде опорос. Теж, виходить, непоросна. От таке теж буває. Ну, київлянка, проблем, вроді би, нема з київлянкою. Отут в мене станок, я робив станок, щоб не тільки дверка роз'їжджалася, не тільки дверка од'їхала і свиня зайшла. Я зробив тут дверка і ще оця стінка од'їжджала. Це перший я так робив станок, а ті всі так заанкерив, тільки дверка робота. Так от тут, де дверка не робота, ось, бачите? І оце воно постійно, оце. Воно вже аж вибило там в бетоні сантиметра 2, от того, що постійно оце движення. Я затягую тут ключами, зажимаю ці болти, ну все одно воно викручується. Вона ж то чухається, то встає, то зацепляє і постійно цей люфт, і все відкручується. Надо його теж, я вже купив анкер. З
сюди. Замкерю теж, і хай буде, не треба, щоб під'їжджала стінка, тільки буде задня дверка. Так що, друзі, ось цим я займаюсь. Тут так само. Я зробив як? Там газоблок, десятка, я його обложив пліткою. А тут так само, я шифер, прикрутив шифер і на шифер положив плітку. Ця сторона нормально робота, а та сторона, я так розумію, може, що вона сонячна сторона, і шифер нагрівається, і трошки літом, а то він і грає. Холод, жарко, я думаю, це. І за те, що його корьоби, плітка поотпадала. І я тут став так просто підбілювати і все. Підбілив, яких немає. І все. А ця плітка, що є, не відривають, не відривають. Так же мені казали, що типа, ти думаєш убирати, ти ж хотів тюленів убирати, оставити їх на год. Ну на год оставити не всіх. Із тюлені оставити ось цю клітку, якщо їм міста хватить, хай будуть в трьох. Не буде хватати, одного уберемо, ставимо двох. Це щоб їх подержати іменно год. Це їм ось пішов шостий місяць. Якщо буде точно 5 місяців і 9 днів сьогодні. Правильно? Правильно. 5 місяців і 9 днів. Ось. Оце хочу на ще хай ростуть, виходить, 7 місяців. І також хочу ще з ландрасів оставити пару кабанчиків. Пару кабанчиків отсюда теж хочу оставити на год. От щоб вони дослідували, до Нового року, якраз він там перед Новим годом буде год, то їх якраз таки убирають. Подивитися, які ростуть оці ландрас, кантур, ну іменно габаритами. Ну а так по ефкам будемо щось робити, щоб загуляли. Поки то є свиноматки, які покриті. Поросят, я думаю, хватить, продавати не будемо поросят, всіх оставлять будемо собі. Ну, а так, друзі, отак буває. В мене й було так раніше з другими свиноматками. Ну, щоб, ні, колись була в мене стрілка, і стрілка так само, ми думали, що поросла, а прийшло время опороса, а вона прохолостила. Ну, тобто не була поросла. Було таке. Ну, і з евками це нормальне явлення. Понятно, ситуація не з приятних, кормив, ждав, і на тобі, і все. І, вроді би, кажеться, живіт є, вроді би, вони позаті от того, що вони здорові. І їм треба, якщо їх садити на дієту, це так, утром швидко насипав, і тікай з сараю, бо тут крики такі будуть. Так що отак. Ну, а я зараз буду ставити сюди кормушку. Ну, а сьогодні вже не буду, завтра перегоню тих 4 штуки, сюди кормушку поставлю і перегоню. А завтра тоді зроблю сюди дерев'яну кормушку з дерева, теж з дуба, і сюди поставлю. І закручу шифер. І все. І в мене всі, виходить, станки, де можливий контакт із профлістом, то все буде захищено. Якщо хто думав, внутрі робить профліст, якщо так, що вони не контактують, звісно, можна і профліст таке. А якщо вони контактують і такі здорові різні, то краще або товстий профліст, ну що в мене, я ж брав його сюди, тоненький, самий дешевий. Або товстий нормальний профліст, або отак плоским шифером, або там чим-либо другим. Ну там в кого що є. Так що отак, друзі. Ось ми позашкрибали, все в лодки. Зараз грузимо лопатою в тачку і вивозимо. І воду також включу зразу, щоб набиралась вода. Я спочатку думав, може мені зарізати якусь одну на сало, на м'ясо. Вони молоді. Скільки тут? Більше 300 кілограм. Так тут сало буде отаке. Не знаю. Не знаю, да? Так що то так, друзі. Все, вода набирається, ну а ми будемо збирати навоз в тачку і вивозити. Всім пока!